концерт до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Визирській ОТГ на базі першотравневого НВК вийшов душевним та повним слів подяки. Героїзм та самопожертва тоді, три десятиліття тому, були нормою життя для солдатів та офіцерів-інтернаціоналістів, коментує депутат Лиманської районної ради Віталій Кутетиладзе. Коли всі груди в орденах – це найкращий приклад патріотизму та виховання у молоді любові до батьківщини. Они свои ордена носят с гордостью. Им большой почет. Самое главное, эти люди знают цену мира. И я хочу пожелать в нынешних условиях, к сожалению, тоже войны, мы хотим, чтобы больше было мира, чтобы наконец-то настал мир в нашей стране, и наши дети занимались бы наукой, творчеством, какими-то новшествами, инновациями, и не знали, что такое война, а знали, что такое война из книг, из фильмов, кинофильмов и из рассказов ветеранов. Про добру традицію проводити зустрічі воїнів-афганців розповідає й очільник громади Валерій Стоїлакі. До цього пам'ятного дня Визирською сільською радою було прийнято рішення про виділення матеріальної допомоги. На різних рівнях влади та від депутатського корпусу ветерани завжди отримують підтримку, говорить Володимир Наконечний, голова спілки ветеранів Афганістану Лиманського району. Допомагає Олег Джумберевич Кутетиладзе. Віталій Олегович, вони постійно з нами спілкуємось, допомагають нам вирішити ті чи інші питання. Виховання молоді у найкращих традиціях патріотизму – ось яке завдання сьогодення стоїть перед освітянами Визирської громади. Завдяки таким зустрічам з ветеранами світогляд та свідомість дітей і молоді формуються зовсім іншим чином, підкреслює директор першотравневого НВК Тетяна Казак. Я також хочу приєднатися до привітань до 31-ї річниці виведення військ із Афганістану, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, сонячних мирних днів. І щоб наша молодь, яка присутня в залі, яка буде ще в цьому залі багато-багато років присутня, завжди пам'ятала ваш подвиг і брала з вас приклад. Цього дня воїни-інтернаціоналісти приймали слова вдячності за вірність військовій присязі, активну життєву позицію, витримку та самопожертву. Схиливши голову, згадували і тих бойових товаришів, які так і не повернулися з Афганістану тоді, 31 рік тому. Вони пройшли нелегкий бойовий шлях, але зараз, разом з усіма присутніми, неодноразово казали про необхідність миру для сучасної України.